До того, як сесія була зірвана, депутати встигли розглянути лише одне питання, а саме підтоплення на вулиці Тихарецькій. Її мешканці прийшли до сесійної зали з вимогою терміново вжити заходів щодо ліквідації аварії, бо з приходом морозів ситуація може обернутися серйозними наслідками. Депутати сумчан почули. Сьогодні, завтра, оце питання повинно бути завтра до кінця дня знято. Встигли також почути підприємців з ринку на вулиці Набережна річки Стрілка, які спочатку зустрічали депутатів мітингом під стінами міської ради, а потім прийшли на сесію просити обранців врахувати їх позицію щодо майбутнього торгівельної зони. Що нам робити, куди нам йти? Ми, підприємці, створили потребітельське общество майбутнє. Ми готові виконувати требування мерії і зробити сучасну торгову зону, яка буде відповідати всім требуванням генерального плану міста Суми. Ми просимо, щоб нам пішли на зустріч і передали цю землю нам. Ваша пропозиція приймається до попереднього розгляду. Пропозиція, яку надав, скажімо так, концерн «Укрсметал» і ваша пропозиція. Ці дві пропозиції будуть внесені на містобудівну раду. Під час обговорення питання Олександр Байдак, якого територіальна виборча комісія нещодавно визнала депутатом, почав кричати у мегафон. Шановні депутати, в нашому залі розпочинається порушення регламенту. В нашому залі зараз присутній не депутат, який пройняв до сесійної зали оцей матюгальник. Міський голова попросив правоохоронців вивезти Олександра Байдака із зали. Міліціонери цього не зробили. Геннадій Мінаєв оголосив перерву, потім ще одну. Після цього через відсутність кворуму закрив сесію взагалі. Таким чином, одне з головних питань, а саме звернення до керівництва держави з приводу євроінтеграції, не було розглянуто. А свої варіанти підготували відразу кілька фракцій. Якщо рідне місто та Батьківщина вимагали підписання договору про асоціацію, то партія регіонів зверталась до влади з альтернативними тезами. Ми сьогодні винесли альтернативний проект рішення, обращення, яке заключається в тому, що ми повністю підтримуємо курс на євроінтеграцію, ми підтримуємо рішення президента о створенні трьохсторонньої комісії, в яку включити представителі Росії, України і Європейського Союзу, для того, щоб обсудити всі ці ризики і плюси, які будуть в ході підписання договору з Європейським Союзом. Голова фракції «Батьківщина» вимагав відновити роботу сесії, але не був почутий. Заявив, що збирається зібрати підписи обранців для того, аби провести її завтра. За його словами, звернення до керівництва держави щодо прийняття євроінтеграційних законів, підписання договору про асоціацію та низки інших важливих питань не можна відкладати. Що стосується Олександра Байдака, то небажання міської влади визнавати його депутатом він вважає незаконним. Депутати не хочуть сьогодні брати на себе відповідальність про незаконні рішення, які сьогодні проводить міська влада. Тільки таким чином можна пояснити те, що сьогодні сесія не відбулася. Я виступаю сьогодні з пропозицією скликання не наступну середу сесії, а на наступний день, тобто на завтра скликати термінову позачергову сесію і прийняти всі питання економічного характеру. Якщо у Батьківщині не зможуть домогтися проведення сесії, то вона відбудеться наступної середи. На порядку денному більше 80 питань, серед них є такі, що стосуються бюджету. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.